Вітаю! Малюємо зимову композицію. Як вона виглядає? Всередині в нас буде знаходитись зимовий пейзаж з будиночком, а навколо будуть квіти. Чому зимовий і як це зрозуміти? У нас будуть кольори використовуватися більш холодні, всі як тільки можливо. Ось. І тому воно буде таке засніжене. І навіть будинок буде у нас в снігу. Сам будинок може бути просто картиною, а все навколо вже якраз декоративно-прикладним малюнком. Якраз. Так, почнемо. У нас є листочок. Нам з вами потрібно собі виміряти відстань, скільки нам треба для нашого малюнку. Скільки для пейзажу, скільки для квіточок. Ми вже з вами дуже багато подібного робили, малювали. Наче ви дивитесь у віконце, в якому бачите подвір'я, на якому знаходяться будинки, а за вікном зараз зима. Тут у нас буде такий пагорб. Великі кучугури снігу. І тут у нас знаходиться будинок. Хатка. Старенька хатка. Такі стіни. Димар. Вікна маленькі такі. Двері до будинку. Можна дерево, можна тиночок. Давайте тиночок зобразимо з вами. Тут у нас стоїть тополь. Без листочків такий великий тополь. І безліч гілочок у нього. А щоб було цікавіше, можна зробити взагалі ніч. Як там ніч перед Різдвом. Ось такий місяць. Зіроньки сяють. Так. Тиночок є. Ось тут зробимо доріжку таку. Стежку. Стежку. Там далі також. Ще будинки будуть маленькі, далеко-далеко. Також дерева. Так. Тут диму зробимо, щоб тепло в будинку у нас. Віконця промалюємо трішки. Так, можна ще якісь із снігу гілочки проглядаються. Може, це був кущ калини. Ну, такий маленький. Так. Цього достатньо. Далі. Далі думаємо, що в нас тут буде навколо. Навколо цього. Бачите, воно навіть схоже на різдвяний вінок. Так, давайте подумаємо. Так, знизу хай буде у мене три величезних квітки. Ось такі гігантські квітки. Так, у нас
композиція починається з серединки, з'являється у нас квітка. Тут можна листочки зробити от такі от. Середина така. От звідси вже пішли у нас пелюстки. Один бік і в інший бік. Я трішки захоплююсь, аж занадто. Ви можете не так сильно промальовувати, можете промалювати, якщо вам подобається такий стиль. Тут у нас також листочки зимові такі. Тут фантастика, зимових квітів таких не буває, а у нас є. З одного боку, з іншого. Отак. Тут один, два, три. Один, два, три. Те саме і на цей бік. Раз, два, три. Три пелюстки сюди, сюди і сюди. Сюди, сюди, сюди. Так. Поки що так продовжується наш малюнок. Тут закрутити можна. Тут якусь маленьку квіточку можна зробити. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Кружечки. Стебло, на якому тримаються ці квіточки. Тут зробимо декілька пелюсточків. Раз, два. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І тут же маленькі такі листочки. Тут трішечки листочки, тут, сюди, сюди гілочку таку, сюди таку. Так. Так, і ще тут дві.
сюди. І по два листочки сюди таких маленьких. Так. Ну що? Наче видно все. Можна переходити до фарб. Буду користуватись акварельними фарбами. Так. Беремо акварельну фарбу, два пензлі, обов'язково води. Так, і поїхали. Можна спочатку почати, наприклад, з серединки. Легенько зробити ніч. Обережно промальовуємо. Напрямок не важливий. Головне, щоб рівномірно. Залишайте частинки для зірочок. Між гілочками так обережно. Водичку розігнали. Тут не треба спішити. Спокійно. Розганяємо через воду фарбу по малюнку. Можна так зробити, можна трішечки розмити край, щоб він був таким поступовим, не різким.
Так. Так, а далі цей самий колір, але вже можна з фіолетовим. І там, де у нас тіні більше, на снігу тінь. Легенько-легенько водичкою так трішки порозганяти. Деякі частинки залишаться у нас білими, як і були. Тепер тополь наш. Можна маленьким пензлем зробити. Більш детально вийде. Наче колосок. Так. Там десь теж у мене дерево сховалось. Так. Де Марі? Тут дим у нас такий сірий. Беру блакитний з чорним, щось таке намішав. Так. І вікна також. Залишаю тільки серединку у нас світлим. А навколо замальовую більш темним. І двері також. Так. Значить, у нас тут кущики. Серед снігу залишились. Такий зимовий пейзаж у нас. Дах на будинку ми також зробимо трішечки темнішим. Трішечки. Це тінь від куща буде так у нас. Тінь від будинку. Будинок я трішечки підфарбую. Дуже він білий. Аж занадто. Так. Тут трішечки на задньому плані додамо тіні. Коли підсохне, можна буде і світло у вікні зробити. А зараз поки що доберуся до місяця. І трошечки зірочок можна розмалювати.
Тут наче світло з місяця йде, по деревам трішечки. І може навіть сніг трішечки жовтіше таке буде. Від сяйва місячного. Так. Хочеться ніч темнішою зробити. О, це вже наш. Так. Тут у нас стоїть паркан, який називається тин. Так. Там у нас будиночок стоїть. Так, а що ж до квітів? Давайте тепер з квітами розберемося. Так, трішечки тут. Так, підведу. Так, угу, все, точно тепер до квітів. І квіти у нас такі самі. Або сині, або блакитні. І ви обережно зафарбовуйте квіти так, як вам хотілося. Обирайте такі кольори. Я ж вибрав такі сині, а ви можете брати будь-які інші. Але це вже тоді може бути і не зимовий. Але з іншого боку, у кожного своє розуміння зими, тому можете користуватись будь-якими кольорами. У когось зима може різнокольорова. Так, от декілька квіточок так і буде у мене. Ось такі квіточки будуть тут у нас. Так, що у нас тут є? Тут у нас такі будуть. Так, от які в мене вийшли. Тут
Зараз ще у нас тут. Тут проходить. Так, приблизно так. Тепер ще які в нас є кольори схожі. У нас ще є фіолетовий. Давайте спробуємо фіолетовий. Як виглядає фіолетовий? Зовсім інакше. Виглядає фіолетовий. Головне не брати надто темний. Більше водички. Щоб він світліший був, це якщо акварель. Ого, ще ви можете просто білого додати. Так. Частина. Все одно, бачите, водичка втягується в папірець і воно трішки світліше. І це добре. Це дуже добре, що воно світліше. Так. І от в цей момент треба якраз максимально розслабитись. Просто спостерігати за тим, що у вас виходить. І отримувати від того насолоду. Так, дуже цікаво. Так, а тут такі брюстки спробуємо. Так, добре. Так, можна такий зелений взяти, такого зеленого ще тут не було. Дуже цікавий колір для зими. Він також холодний. Так, цікаво, фарба не лягає на олівець. Нехай буде просто гарним листочком.
Так, дуже гарний колір знайшов для стебла. Будемо на стебло таким. І тут. І тут. А також тут. А ще сюди. І сюди, сюди також. Давайте ще з синім з якимось помішаємо. Що це у нас за колір? Невідомий. Так. Тут квіточку таким теж зеленим проведемо. Сюди. Такі цікаві у нас виходять квіти. Як завжди, я заповнюю всі пусті незамальовані частинки. Будь-чим, будь-якою травинкою. Все буде добре, все сюди підійде. Ось такі різні травинки можуть бути. Просто крапочки навіть. Будь-що, що допоможе замалювати цей простір.
І знову переходимо до наших листочків, які нам так потрібні. І знову переходимо до листочків. Забиваємо весь простір. Ще більше маленьких квіточок зробити. І серединка у нас жовта, і тут жовта. І тут трохи тепла додаємо. Інший жовтий даю, більш тепліший, більш такий помаранчевий, скажімо, ну не зовсім помаранчевий.
Так, обережно, обережно, обережно. Уже під час цього малювання не так сильно розмовляти хочеться. Максимально, що ми тут могли зробити? Зробили. Така гарна. Гарна, гарна, гарна. Мені так точно гарно. У вас можуть бути інші смаки. Так. Ось така казкова композиція, яку я називаю зивовою композицією.
Ось, що хочеться сказати. Було б набагато краще, якби це була ще й Петриківка. Це не Петриківка і близько, і нічого з цим немає спільного. Але по композиції, як воно робиться, це так, може бути. Це, як ми вже з вами знаємо, фантазії на тему, а що якби? Це можна було цим приправити. То ось воно приблизно так виглядає. Тут можна багато чого змінити, багато чого додати. Ось, було б добре, якби тут не було олівця простого, а зразу був малюнок, то воно було ще краще. Так, дякую вам за увагу. Чекаємо на ваші роботи. Надсилайте нам, будь ласка. Ми дуже хочемо побачити, що у вас вийшло. Показуйте всім, як ви робите. Діліться, спілкуйтесь. Гарного вам дня. До побачення.